для початку поясніть людям, чому ви експертка, коли ми говоримо про ВІЛ-СНІД. Я називаюся Мар'яна Служинська, я є директором Львівського обласного центру статистики, але впродовж останніх 18 років я очолювала і ще досі очолюю центр, тепер відділення лікування і діагностики ВІЛ-інфекції. Тому досвід моєї роботи якби вже дозволяє назвати мене мені дозволяє назвати себе експерткою, враховуючи, що я тривалий час працюю власне в цій сфері. Угу. Яка різниця між ВІЛом та СНІДом? Чи немає? ВІЛ-інфекція – це є хвороба кінцева, або, як мудро говорять лікарі, термінальна стадія ВІЛ-інфекції – це є СНІД. Тобто ВІЛ-інфекція може розвиватися впродовж багатьох років, а коли людина не приймає терапії, останній стадії ВІЛ-інфекції розвивається в людини СНІД – синдром набутого імунодефіциту людини, який проявляється клінічними проявами. 12 років тому ЗМІ писали, в Україні епідемія ВІЛ-СНІДу досягла найбезпечніших в Європі, масштабів. Яка ситуація зараз? Що змінилося з того часу? Ми і сьогодні, на превеликий жаль, маємо доволі високі показники поширеності і захворюваності ВІЛ-інфекції. Але на відміну від ситуації тої, яка була 12 років тому, ми сьогодні маємо терапію, антиретровірусну терапію, яка дає змогу продовжити життя наших пацієнтів, покращити якість життя пацієнтів. І сьогодні наші пацієнти не вмирають від СНІДу, вони вмирають від хвороб, пов'язаних зі старістю, за умови, якщо вони приймають антиретровірусну терапію. Якраз в продовження люди цікавилися, як під час пандемії ковіду змінилась смертність пацієнтів, які хворі на ВІЛ-СНІД. Якщо аналізувати дані цього року, то ми маємо зменшення кількості померлих від ВІЛ-інфекції. Так. Цікаво. Я не впевнена, що це пов'язано. Тобто я впевнена, що це не пов'язано з пандемією. Ми просто якби щораз більше і ширше залучаємо пацієнтів до антиретровірусної терапії. А пацієнти, які приймають антиретровірусну терапію, вони живуть, вони не вмирають. Чому в останні роки в інформаційному полі все менше чути про ВІЛ-СНІД? У нас стало все краще, чи просто всі все знають вже? Залежно, що ми маємо на увазі про останні роки. Якщо ми говоримо про останні 2 роки, то, звичайно, ми говоримо набагато менше про ВІЛ-інфекцію, ніж ми говорили раніше. Але це стосується не тільки ВІЛ-інфекції, ми говоримо про всі хвороби набагато менше. У нас зараз є велика домінанта – це ковід, що абсолютно обґрунтовано і зрозуміло. Ситуація в нас однозначно не погіршується, ситуація в нас є стабільна з ВІЛ-інфекцією СНІДом. І ще раз хочу наголосити, що якщо 20 років тому або навіть 15 років тому від СНІДу вмирало достатньо велика кількість людей, то сьогодні наші пацієнти не вмирають за рахунок необмеженого доступу до терапії. Які програми боротьби з ВІЛ-СНІД є в Україні? В Україні працює достатньо велика кількість програм з боротьби з ВІЛ-СНІДом. Тобто це є і програма, яка прийнята урядом України. Крім того, в нас працює низка міжнародних донорських організацій, які підтримують різноманітні програми профілактики. І тому якби пацієнти з проблемою ВІЛ-СНІДу, вони достатньо задбані, бо можна так сказати, соціально. Вони дістають великий спектр послуг, соціальних послуг. Крім того, в нас є програми, які працюють з уразливими групами щодо ВІЛ-інфекції СНІДу. Тобто це є з людьми, які вживають ін'єкційні наркотики, з людьми, які надають сексуальні послуги, і з чоловіками, які мають секс з чоловіками. Угу. Чи є на Львівщині, зокрема, і в Україні загалом програми профілактики роботи з учнями, студентами щодо поширення ВІЛ-СНІДу, як ним не заразитися? Так, на Львівщині є такі програми. У нас цими програмами здебільшого займається департамент освіти, але також є низка неурядових організацій, які активно працюють в школах і, власне, здійснюють ці програми профілактики. Крім того, в обов'язковий курс навчання в школах є такий предмет, як охорона безпеки життєдіяльності людини, де так само є спеціальні розділи, які торкаються ВІЛ-СНІДу. Угу. А чи є в ініціативі «Почуй лікаря» розмови саме про ВІЛ-СНІД, як учні в школах реагують, коли їм розказують, якщо є
Ми, власне, обговорюємо це питання, і ми обов'язково включимо це питання. Я сподіваюся, що воно буде включене. Взагалі, не тільки ВІЛ-СНІД, але і сексуальне виховання, безпека сексуальних відносин, і профілактика інфекцій, які передаються тим шляхом, і ВІЛ-СНІД. Але, власне, сьогодні ми закінчили в нашому центрі знімати такий міні-відеоролик інформаційний про проблему ВІЛ-інфекції, який буде завтра розміщений на нашій сторінці фейсбучній, який торкається, власне, проблеми ВІЛ-СНІДу, тому що завтра є 1 грудня, Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Смертність від ВІЛ-СНІД в Україні збільшується, зменшується і на Львівщині, зокрема. Смертність від ВІЛ-СНІДу в Україні має тенденцію до стабілізації, а інколи навіть до зменшення. Так, як я вже сказала, що якщо ми порівнюємо дані минулого року і цього року за 9 місяців, то ми маємо зниження рівня смертності від ВІЛ-інфекції і СНІДу. Але це не є стабільна тенденція. Хоча ми однозначно не маємо збільшення кількості людей, які вмирають, за рахунок того, що пацієнти приймають антиретровірусну терапію. Скільки людей в Україні мають ВІЛ і чи є зараз достовірна статистика, бо ще 10 років тому офіційна цифра від неофіційної відрізнялася втричі? Я зараз не буду говорити чітко про цифри, але в Україні є однозначно достовірна статистика, що стосується ВІЛ-інфекції. То ми маємо чіткі дані, скільки пацієнтів знаходиться на обліку в медичних закладах. До прикладу, якщо говорити про Львівську область, то у Львівській області є трішечки менше, ніж 4 тисячі ВІЛ-інфікованих, які знаходяться на обліку, тобто які звернулися в медичний заклад. А за розрахунковими даними, оціночними даними, в нас є приблизно 5,5 тисяч осіб, які мають ВІЛ-позитивний статус. Угу. Скільки нових випадків фіксують в рік? До епідемії ковіду ми приблизно кожного року діагностували і ставили на облік, власне, ставили на облік від 450 до 500 осіб щорічно. Минулого року ця кількість людей зменшилася, що пов'язано з тим, що була епідемія ковіду і в нас зменшився рівень тестувань людей на ВІЛ-інфекцію. В цьому році ми вже спостерігаємо трішечки більшу кількість людей, які звернулись до нас за медичною допомогою. Я так можу припускати, що цьогоріч, на кінець року, ми будемо мати біля 400 до 400 нових випадків ВІЛ-інфекції. Де в Україні надають медичну допомогу таким хворим? В Україні є розгалужена, була донедавна розгалужена мережа центрів з профілактики та боротьби зі СНІДом, які працювали як окремі медичні заклади. Враховуючи, що зараз в нас відбувається реформа медичної системи, в багатьох областях і ці заклади, ці центри СНІДу, спеціалізовані центри СНІДу, приєднуються до інших багатопрофільних медичних закладів. Але це не означає, що вони припинили свою функцію. Тобто вони просто об'єднуються з іншими закладами, але в кожній області України є відділення, спеціалізоване відділення, яке займається пацієнтами з ВІЛ-СНІДом. Крім того, в Україні дуже багато було прикладено зусиль для того, щоб надавати медичну допомогу ВІЛ-інфікованим особам децентралізовано. Що мається на увазі? Тобто, крім обласного центру, в невеличких містах області або в районних центрах створювалися так звані сайти або кабінети ВІЛ-СНІДу, де також пацієнти могли отримувати медичну консультацію лікаря-інфекціоніста, здавати аналізи відповідні, які їм потрібно, і отримувати антиретровірусну терапію. Скільки років людина може жити інфікованою і без аналізу не знати, що в неї щось не так? Це дуже індивідуально, але в середньому наші пацієнти не мають клінічних проявів приблизно 7 років. Хоча в нас є пацієнти, в яких з'являються клінічні прояви і через 5 років після інфікування, а є пацієнти, які жили інфіковані і 15 років, але це дуже нечасто, і в них теж немає клінічних проявів. Тобто середнє це є 7 років. Угу. Головні шляхи зараження ВІЛ-СНІДом в Україні. Основним шляхом передачі ВІЛ-інфекції в Україні – це є статевий шлях передачі. То і ми повинні вже відмовитися, якби забути про цей стереотип, що ВІЛ-інфекція – це інфекція, яка розповсюджена в середовищі ін'єкційних наркоманів. Ні. Сьогодні в нас є основний шлях передачі гетеросексуальний, і пацієнти, які хворіють ВІЛ-інфекцією – це пацієнти, які мали незахищені статеві контакти. Як ще в Україні і загалом передається ВІЛ-СНІД, там, не знаю, 5
пунктів, щоб люди розуміли, де найчастіше. Три пункти, де вони найчастіше можуть. Є три чітко визначені пункти, як передається ВІЛ-інфекція. ВІЛ-інфекція передається при статевих контактах гетеросексуальних, гомосексуальних. ВІЛ-інфекція передається при парентерально. Парентерально – це достатньо складне слово, тобто, якщо говорити людською мовою, то через кров. І, власне, ін'єкційне введення наркотиків – це є, власне, парентеральний шлях передачі, тому що люди, які вводять наркотики ін'єкційно, дуже часто використовують нестерильні, кимось використані попередньо шприци. І третій шлях передачі – це так званий вертикальний шлях передачі. Це є можливість передачі вірусу від інфікованої матері до плода або до дитини. Але третій шлях передачі – це є найменш розповсюджений шлях передачі, тому що, знову ж таки, вертаюся до антиретровірусної терапії, ми сьогодні маємо дуже ефективну профілактику вертикального шляху передачі. Якщо жінка починає приймати препарати проти вірусу імунодефіциту людини під час вагітності, коректно ведуться пологи і вона відмовляється від грудного вигодовування, тоді в 99,9% випадків ВІЛ-інфікована жінка народить здорову дитину. Угу. Який стан дослідження ВІЛ-СНІД? Чи будуть ліки або вакцина в найближчі 5-10 років? Ліки вже є. Ми маємо достатньо широкий спектр ліків. Ми маємо ліки різних груп. Чому я на цьому наголошую? Тому що є пацієнти, яким не підходять з якихось певних причин одна група медикаментів. Ми завжди маємо можливість замінити її на другу групу медикаментів. Інша справа, що до сьогодні ми не маємо таких ліків, які б повністю вилікували ВІЛ-інфекцію, але ліки дуже активно пригнічують реплікацію, тобто розмноження вірусу в організмі людини. А про вакцину наразі ми не можемо нічого говорити конкретно, тобто є дуже протягом багатьох років вже ведуться розробки щодо вакцини, але наразі кінцевого такого продукту, який би задовольнив медиків, немає. Чи достатньо ліків закуповує Україна для пацієнтів? За весь період епідемії ВІЛ-інфекції, за весь період, відколи в нас почалася антиретровірусна терапія, в нас ні разу не було переривання терапії в пацієнтів за рахунок того, що не було ліків. Так, в нас були критичні моменти, коли ми мали невеликі запаси медикаментів. Так, в нас були критичні моменти, коли закупки здійснювалися пізно. Але ми ні разу не переривали терапію, і сьогодні ми маємо медикаментів в достатній кількості. Де можна ознайомитись з дослідженнями, що жінки-лесбійки знаходяться в найменшій зоні ризику? Чи це міф? В найменшій зоні ризику знаходяться люди, які мають захищений секс. Коротко і ясно. Чи можна під час манікюру або нанесення татуювання заразитись? Теоретично можна, можна сказати навіть не теоретично, тому що в нас на обліку є один пацієнт, який був інфікований під час проведення татуювання. Але татуювання проводилося в якомусь підпільному кабінеті, навіть не в Україні, а за межами країни. І вже коли ми збирали анамнез, пацієнт сказав, що голка, ця татуювання, вона була з видимими залишками крові. Але в наших кабінетах манікюру, де проводиться манікюр і татуаж, все-таки дотримуються правил, як користування стерильними інструментами. І ми не маємо ні одного випадку інфікування ВІЛ-інфекцією, який би був спричинений, власне, манікюром або татуюванням. Угу. Яка основна причина смерті у хворих на СНІД? Туберкульоз. У нас є дві епідемії в Україні, які нашарувались один на одного. ВІЛ-інфекція – це є така хвороба, яка вражає імунну систему людини. І людина з ослабленою імунною системою має набагато більше шансів захворіти туберкульозом. І тому більшість наших пацієнтів стадії СНІДу – це є пацієнти, які мають ВІЛ-інфекцію і туберкульоз, що є і основною причиною смертності. Хто більше хворіє – чоловіки чи жінки? Чи немає такої якоїсь кореляції у нас? Залежить від шляху передачі. Тобто на початках епідемії, коли вірус розповсюджувався серед споживачів ін'єкційних наркотиків, у нас основна частина пацієнтів – це були чоловіки, тому що вони більше вживали наркотики. При гетеросексуальних контактах ймовірність інфікуватися має набагато більшу жінка.
Тому що за рахунок більшої доступу, ну, якби вразливості слизової, і як правило, в спермі є більша концентрація вірусу, ніж в вагінальних виділеннях. Тобто жінка є більш уразлива щодо інфікування вірусом імунодефіциту. Але сьогодні ми маємо приблизно однакову кількість, якщо розподіляти по гендеру. Чи є кореляція між віком людини, яка заразилася зараз? Тобто вона молодша, старша стала, ніж це було там 10-15 років тому? Однозначно, так. Якщо на початку, напевно, ще 15 років тому в нас хворіли здебільшого молоді люди, молоді, це я маю на увазі, до 30 років, 24-25 до 30 років, то сьогодні ми щораз більше і більше маємо пацієнтів, які є середнього віку або навіть вже такі за межами репродуктивного віку понад 50 років. Угу. Чи зрозуміло, чому так відбувається? Так, як я вже говорила, вірус імунодефіциту людини може бути абсолютно безсимптомним, і людина може 7, а навіть інколи більше років жити з інфекцією, не догадуючись про те, що вона є інфікована. Тобто людина могла інфікуватися в віці там, 30 років, 35 років, 40 років, коли вона є активно, сексуально активна, а до нас звернутися вже в 50 років. Хоча ми маємо пацієнтів і суттєво старших. Угу. Які тобто, шанси? Я хочу закінчити, тому що в нас є, якби склалися такі стереотипи, що сексом займаються тільки молоді люди. Насправді сексуальні контакти мають люди і зрілого віку. Угу. Які шанси ВІЛ інфікованої жінки народити здорову дитину? Ну, як я вже казала, майже 100% за умови, якщо вона прийматиме антиретровірусну терапію, якщо пологи, якщо лікар, акушер-гінеколог буде повідомлений, що жінка є ВІЛ-інфікована, будуть вестися коректно пологи, якщо вона відмовиться від грудного вигодовування, то тоді в неї є дуже високі, майже 100% шанси народити здорову дитину. Наскільки захищені персональні дані пацієнтів, яких підтвердили статус? Ці дані є конфіденційні. Угу. То їх ніхто не може отримати? Крім лікарів. Ми не даємо таких дані ні поліції, ні іншим. Ну, тобто вони є конфіденційні, так. Угу. Чого не вистачає в Україні для ВІЛ-інфікованих пацієнтів зараз? Я думаю, що в першу чергу про це треба питатися в самих ВІЛ-інфікованих пацієнтів. Мені, як людині, котра працює з тими пацієнтами, в першу чергу, я думаю, що нам не вистачає толерантності. Тому що людина, котра має ВІЛ-інфекцію, вона дуже рідко має відвагу, можливість, бажання розказати про свій статус. Тому що є завжди страх, що від тебе відсунуться, відстороняться і, ну, якось, і можуть змінити відношення.